Всім привіт! З вами знову Юрій і канал «Міні-трактор з мотоблока». Показую відео встановлення трьохточкової навіски на заводський мототрактор. Ось таким чином. Такі ми виготовляємо навіски. Ось так вона кріпиться до коробки мототрактора, міні-трактора з мотоблока, які варіанти. Ось такий вигляд має своя навіска. Ось такі всі елементи. Тобто на плиті зроблена. Ззаді серга прицепна, і ось багато моїх клієнтів дзвонять і кажуть: Юра, треба гідроциліндр, кріплення під гідроциліндр. Довго думали, рішали і оприділилися з тим, що всі гідроциліндри йдуть різні на китайських мототракторах. Вирішили поставити свого гідроциліндра, і ось приблизно що у нас виходить. Ось так можна поставити гідроциліндра, щоб він піднімав навіску, багато нічого не переробляти. Тобто буде більше цього варіант гідроциліндр йти в комплекті з навіскою. Або ж клієнт може залишити свого гідроциліндра і тоді мудрувати, як його поставити. Тобто два варіанти. Ось так. Висота підйому можна буде регулювати. От, а кріплення он там. Є у мене Льоха Лідер такий. Підписаний він на каналі. Канал у його є, і він порадив мені оцього пальця виводити отак в бік. Більше всього, що будемо чіплятися за цей палець, гідроциліндр стане ось так компактно в навіску. Він нікому тут не заважає, він стоїть збоку і буде свою функцію виконувати. Два шланги коротеньких протягнули до розподільника, і проблем ніяких не буде. Ось таким чином буде навіска, тобто всі регулювання, так як на гідроциліндрі є яблучка, всі регулювання, зміщення вліво-вправо, перекошування вліво-вправо, все зберігається. Так що, шановні мої підписники, покупці, замовники, все геніально і просто. Всім дякую за увагу, чекайте наше наступне відео, далі буде все набагато цікавіше.